Виставка «Авангард. Модерн. Наїв» проходить у Національному музеї українського народного декоративного мистецтва. Представляє цікавий період творчого експерименту в мистецтві України початку ХХ століття, коли народні майстри працювали поруч із професійними художниками-новаторами. Кожній із представлених на виставці авторів – Ганна Собачко-Шостак і Параска Власенко із селища Скопці, Євмен Пшеченко і Василь Довгошия із села Вербівка та народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Марія Примаченко із села Болотня Київської області. Народні майстри яскравого індивідуального самовияву – генофонд української нації. Дніпровська центральна міська бібліотека запрошує всіх бажаючих на виставку малюнків учнів дитячої художньої школи номер 1 «З Україною в серці». Побачити експозицію можна у Слов'янському центрі на 6-му поверсі. Виставка відкрита для відвідування щодня, окрім понеділка. Вхід вільний.